Удруге за 3 місяці в дитячому оздоровчому таборі «Молода гвардія» виявили нові зараження на коронавірус. 27 вересня там зафіксували перше інфікування хворобою. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, що загалом ковід підхопили 14 дітей, які прибули з Вінниці напередодні. Працівники табору, у свою чергу, розповідають, що перед новою зміною після попереднього спалаху в оздоровчому закладі провели повну дезінфекцію. Однак вберегти дітей від вірусу, попри це, не вдалося. 7 заражених дітей поїхали лікуватися додому, решту ізолювали. Вони перебувають під пильним наглядом лікарів. Медики констатують, усі діти хворіють у легкій формі. Проведено весь комплекс протиепідемічних заходів, в тому числі дезінфекція, локалізація і обмеження спілкування між дітей. Та ті діти, які наразі у нас є контактними, окремо їм надається харчування, в окремих вони знаходяться в палатах і відокремлені від інших дітей, щоб не продовжувало реєструватися захворювання в подальшому. Нагадаю, в «Молодій гвардії» в серпні був масовий спалах ковіду. Тоді коронавірус штаму «Дельта» виявили майже у 100 дітей та вихователів. Побороти недугу змогли без втрат.